просто для історії. Да, якби не кун, нічого б не зробили. Рома допомагає, холодно у нас, десь мінус 5, а ми працюємо. Літом не було коли. Ромі величезний лайк, таку погоду треба поставити. Там холодно. Утеплив UMZ, дивіться як. Все? Так ти на ту сторону? А? Короче, накривай. Чи ставим кроку, чи як я? А тобі трактор треба чи ні? Вже все? Так ти хочеш ту сторону зробити і все тоді? Я маю в виду, мені його ставити і глушити, чи як? Стовби сьогодні не будемо ставити. Ну, я зрозумів. Такий
подобайку, о, не лайк, подобайку, а я порулив. Летю, а тут люди орають, дивіться ще. А, не видно, сонце світе, мабуть. Тоже МТЗ-80 шпіле. Ого, глиби, хай Бог милує. Не видно. У мене вчора не такі були, у мене вчора легше було. Наверное, сьогодні морозець більший. Синички які, дивіться. Слабенькі, є хороші, є поганенькі. А ми летим. Звісно, не швидко, ну летим. Шикардосна пшеничка, звісно. Ще недалеко осталось. Зараз вивалимо і додому навпростець. Як газанем. Холодно, блін. Печку поламали з батьком, а тепер... Ще багатенько не паханої землі, дивлюсь. Ось пшеничка не пахана. А це чи рапс такий, чи я не пойму. Так що летю. Ну що, вивалив, тепер опускаю. Короче, той що розпреділитель ми поставили, класна штука. Тільки на холодну слабенько опускає. І немає тут вплавающого. Якби було вплавающе, так би... Кинув би вплавающе і все, а так... Приходиться держати. Це болгарський розпреділитель, односекціонний. Без вплавающого. Ну так... Ну, приходиться як опускати, треба рычаг виключати, бо буде сильно гудити і потім не опускати. Так що, все, я попер додому, далі буде. Сідало для курей.